На Черкащині звільнили головного міліціонера. Поголос про це активно шириться областю. Подейкуючи, офіційно Валерія Дернового зняли з посади через його пенсійний вік. Видання про головне наполягає на іншій версії. Мовляв, діяльністю черкаського високопосадовця НАТО зацікавилися в Міністерстві внутрішніх справ України. У самому ж ОМВС інформацію про звільнення керівника ані підтверджують, ані спростовують. Ви знаєте, на даний момент ми не можемо вам прокоментувати дану заяву. А чому? Наталія Георгіївна перебуває на лікарняному, старший спеціаліст виїхав у службових питаннях. Додам, що тижнем раніше своїх посад уже позбулися начальники Соснівського та Городищенського райвідділів міліції.